Одещина і Майборода. Ми приходили сюди до Головка і до, бо за поданням Головка, до Головка і до Біленького. Жоден із них не захотів з нами зараз зустрітися. Жоден. Понятно. Ну ми ж пролонували з 9 до 10 саме тут. Я вам прочитаю і заявочку, яку я вклав тут, і ви самі всі зрозумієте, я зараз прочитаю. Вона підписана, вона законна. Полтавського міського голови маю проведення масового заходу. Повідомляю вас, що 21 березня 2016 року комунальне підприємство «Полтавафарм» за підтримкою афганців, чорнобильців, воїнів, що прийшли за то, планують провести зустріч з головою Полтавської області Ради Біленьким Олександром Юрійовичем та головою Полтавської обласної адміністрації Головком Валерієм Анатолійовичем стосовно призначення всупереч всіх норм законів особи, діяльність якої викликає багато питань Майбороди ДІ, директором комунального підприємства «Полтавафарм». Так? Так. Так. Вимоги зібрання. Перше. Негайно припинити рейдерське захоплення комунального підприємства «Полтавафарм» вище зазначеними особами. Друге. Негайно втрутитися в розслідування справи керівників правоохоронних органів області, а саме начальника ГУ НП Полтавської області Беха ОВ, прокурора Полтавської області Попова СЮ і начальника ОСБУ Полтавської області Раховського ЮВ. В зібранні приймуть участь робітники «Полтавафарм», афганці, воїни АТО, чорнобильці та небайдужі громадяни, далі депутати всіх рівнів. Ну, тут прийшли, дякую, прийшли. Зустріч плануємо провести з 9 до 10 години 21 березня 2016 року за адресою Полтава, вулиця Жовтнева, 45, саме тут, будівля обласної адміністрації. Орієнтовна кількість учасників – 300 осіб. Ну так воно і є, орієнтовно. І саме головне, в разі відсутності адекватної реакції уповноважених осіб, як це вже було 18.03.2016 року, ви пам'ятаєте, за 4 години жодна людина, якщо їх можна так назвати, не вийшла до нас. Практично. Навчинений злочин проти підприємства комунальної власності «Полтавафарм», а отже громадян Полтавської області, учасники заходу залишають за собою право привернути до проблеми увагу керівних органів держави іншими мирними діями. Ми нікого бити не будемо, правда? Ми вічливі культури. Але ми залишаємо за собою право. Згідно статті 39 Конституції України, громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації. Будь ласка, підписано мною, зареєстровано офіційно. Так що ми чекаємо до 10. Я тут не кажу.
хотят. Некоторые не здесь не работают до потолка парка. Некоторые из вас не работают до потолка парка. Я закрою всем компанию. Я бы не учил. Он для полости. Ты дочекавшийся. А ты понимаешь, что ты делаешь? Ну так скажи сам, умную фразу скажи. А стоять в сторонке сразу не можно. Слышу крики, ганьба. Прийшов в першу чергу приступити до виконання обов'язків директора. Ви бачите, що оплачені громадські активісти не хочуть. Вам хтось заплатить, я думаю. Хто заплатить? Я думаю. Хто людям заплатив? Я хочу, щоб підприємство відповідно до законодавства здійснювало забезпечення ліків. Ви за хабар сиділи? Хабаря отримали? Ні, не сидів, в тюрмі перебували за хабар? Не. Вас суд обмежував права? Не обмежував. Не обмежував. Є рішення суду, де ви обмежені права? Права в тому, що громадянин Геннадій Сікало та всі інші, вони, я вважаю, це моя думка, проплачені активісти, да, фінансуються корупційними складовими колишнього керівництва підприємства. О, тому що вони проти прозорих закупок, проти. Ви в суді зможете це доказати. Право в тому, що зможете ви доказати. Доказуєте все в суді. Ви в суді зможете доказати. Я хочу виплатити заробітну плату сьогодні аванс. Та люди, ви чуєте, що вам кажуть? Люди, послухайте. Це вони не вони вам кажуть банду геть, розумієте? Це вони не мені кажуть. І вони а це рівень довіри до Порошенка і до всіх інших. І кого вони навіть представляють? Не дають. Вони о, навіть не дають. Та вам уже сказали. Видати авансові платежі. А куди ділися кошти з рахунків, які ви зняли, будь ласка, куди ви перевели їх? Я хочу сказати, що всі кошти є на рахунках. Я хочу сьогодні трудовому колективу
щоб була нарахована та виплачена, виплачений аванс. А головний бухгалтер, що не хоче. Хто ж бреше, колектив. Пан Майно каже, що всі гроші на місці, на рахунку підприємства. Почекайте. Сьогодні чи завтра? Ну, по-перше, Дмитро Іванович, ви, мабуть, не знаєте, що в нас сьогодні не день авансу, а завтра день авансу. Ну, завтра. Так давайте будемо готуватися до виплати авансу. Я вам скажу чесно. Трудовому колективу. Я готова до виплати авансу. Так, давай. Я готова до виплати авансу. Ви хочете його виплатити без виконувача обов'язків директора? Тобто без мене, що як ви готові? Почекайте. Для виплати авансу не треба виконуючого обов'язки. Аванс – це законодавчий документ, законами України передбачений. І про те, що чи є, чи нема виконуючого обов'язків, Дмитро Іванович, я знаю, що ви тут розказали, ви знаєте. Ми не знали, що ви зареєструвалися. У нас є відмова державного реєстратора. А ось, будь ласка, ось вам витяг. Витяг – це всім проблем, а нам адресу ми на... Але ж ми комунальне підприємство, а приватний нотаріус зареєстрував. Чому, коли є відмова державного реєстратора, зареєстровано приватне? Я знаю, що це по закону дозволено, я тут нічого не говорю. Але підождіть, але якби спочатку була реєстрація приватним нотаріусом, потім відмова державним реєстратором, тоді б питань би не виникало. Спочатку, 12 березня, у нас в приймальні лежить відмова державного реєстратора, а 14 березня зареєстрована. Банда, бачите? Питання. Банда. Державний реєстратор був на лікарняному. Зараз Сергій Васильович принесе... Шановний трудовий колектив та Яна Михайлівна, тобі вже сказали, що можна закінчувати. Потрібно налагоджувати роботу на підприємстві. А ви ж мене не допускаєте. Які-небудь дії. Ви ж бачите, ні громада, ні колектив не сприймає вашого призначення. Ваші дії. Та собираються у полі такі дії. Ваші дії, будь ласка. Доносьте до біленького, до кого там, до холода. Ви бачите, що це говорило громаду Ренавстрава. Далі що? Тиранічно. О, нормально. Далі що? Що ви сидите? Вася, ну керівник апарату, самий старший тут посаджений. Який? Я скажу. Ось керівник апарату. Так, зупиніться все. Зупиніться. Ви розумієте, обласна рада на сьогоднішній день зробила одну певну помилку, мабуть. Призначили, що такі вчинки, ну, незаконно, порушення. Як я можу потрапити? Давайте ж не будемо втрачати обличчя в обласної раді. Ну, краще визнати якусь помилку і далі напрацювати позитив. Я потрапив на те місце, де люди, як це неможливо, розумієте? Вон. Ні, ну що вон? Діло все в тому, що колектив і машина, його хтось підбурює. Людина заблокувала, я хочу обнулила її. Його... Ми маємо надію, що вони не вкрали. Справа в тому, що якийсь хтось каже про якесь рейдерське захоплення, навіть не дайте нічого. Облрада хоче, щоб підприємство розвивалося, і ніхто не хоче його. Ви ж так не керуєте, ви станьте там. Я кажу, прошу. Почекайте, я ж кажу, прошу вас. Скажіть людям. Я б не соромлюся, я воно вже до людей розповідаю. Вдало, не вдало, але я розповідаю те, що я знаю. Я говорю, прошу нарадити по голову. Він тільки може. Ви знаєте, я не можу. Прошу, за цим я вам сказав. Ні, за цим. Так звали громадський. Весь час. Яке хамство?
хамську поведінку робите. Давайте ми конструктивно будемо розмовляти. Я вже являюся хамським. Справа в тому, що я на даний момент законно призначено виконувачем обов'язків. Ви не маєте права за законом бути призначеним. Так ви але спочатку ми вас, Якщо дати рейдеру попрацювати три дні, чого вистачить для того, щоб підприємство впало на коліна і більше не могло піднятися? Підприємство може впасти лише після вашої злочинної діяльності. Неправда ваша, шановний. Це правда. Я рейдером ніколи не був, був созидателем. Зараз підприємство не працює за вас як активістів. Я так, як воно повинно працювати. Ну з вами воно працювати взагалі не буде. Бо ви не на цьому підприємстві працювати не будете. Ви розумієте, ви працювати не працювати. Мене не бентежить, тому що трудовий колектив нас підбурює проти мене. Ви ж мене не допускаєте на підприємство. Я нікуди не виходжу. А заходьте, будь ласка, я буду писати заяву. Я вам кажу, це моє робоче місце. Да, будь ласка, я виконуюч обов'язок. Ви через аптеку виходили, ви через аптеку. Давайте виходимо. Я не буду нікуди виходити. Шановна оперативна слідча група, проходьте, будь ласка. Я буду показувати документи про своє призначення. Як чинний виконувач обов'язків директора. Не забудьте показати, де вам дещо регістратор відвогу в реєстрації. Цей документ теж не забудьте показати. Я виписку показую копію. Оригінал у мене зараз. Ви можете нам не заважати? Ні, я тут. Так ми будемо тут составляти. Ні, тут документи вийшов. Я пропадаю документи. Нічого не пропадаю. Я вообще вас не вижу. Вижу в перший раз. Я не знаю. Ваше посвідчення. Ви все время розказуєте. Ви не працівник підприємства. Ви, будь ласка, нам не заважайте. Добре? Ви не працівник підприємства. Дивіться, ну ні. Станьте, будь ласка. Дивіться, що бачили, хто я? Бачили, хто? Ну і що? Ну і що? А ми всі були на Майдані, Євромайдан. І я теж стояв. Да. Я дуже вас на нарах був, іди. На нарах, мабуть, ви були. Якщо ви так розказуєте. Шановний, я зараз вас викинув. Дивіться, будь ласка. Це все буде. Ви, будь ласка, мене викидуйте. Да. І да. Будете потім в правоохоронних органах давати свідчення. Що? Я буду давати. Значить, дивіться. Тільки заплатити біленького. Яка такса в біленького? Поясни ситуацію. Яка біленька ось так ставить? Дивіться, це розпорядження про моє призначення, це завірена копія. Це оригінал виписки, я вам її не дам, але я покажу. Про те, що внесли на реєстр, це оригінал. Так, відповідна дата внесення 14.03.16 року, так?
Тобто також є, будь ласка, там є голова, ну, управління майна, який він теж поїхав в Київ. Юрій Вячеславович, була сесія обласної ради. На сесію, ну, не затвердили. Він поїхав чесніше. Ви дождіть, зайдіть через проходну, шановний, я вам розкажу. Справа в тому, що трудовому колективу завтра черга виплачувати авансові платежі по заробітній платні. І я хочу він також вирішувати він питання, щоб трудовий колектив не залишився без зарплати. Що тут робить ця людина? Так я хочу все написати заяву, мені ж не дають казати. Ні, писати ви, будьте там. І ви заходите за автівку, пожалуйста, пишіть там. Тут ви не будете писати, ну я вам скажу. Так, я виконуючий обов'язки, це мій кабінет. Забрали ключі від мого кабінету. І не дають. Забрали. У вас, шановний, немає тут кабінетів ніяких. Навіть не може бути. Це якась громадськість. Навіть не може яка, бути. Яка громадськість? Вибачте, це комунальне підприємство. Ви що, шановний, хто ви взагалі такий? Звідки ви десантирувалися сюди? На Полтавщину. Давайте будемо писати. Шановні, а чого ви не можете одіти мукандали і вивезти його? Шановні, на яких підставах? Слушайте, за що? Рейдерським захватом. Олександр, давайте розбиратися. Шановний пане Сендер. Дмитро Іванович, будь ласка. Ні, ми будемо писати на підприємство заяву. Тут знаходиться. Будь ласка, на прохідній сядьте і напишіть, що питання. Офіційний. Прийом. Виконуючий, тимчасово виконуючий обов'язки директор Полтавафарму. Тут знаходиться директор аптек. Тут знаходиться весь колектив трудовий. Майже весь. Ви були там в актовому залі? Що відбувалося? Не були. А хто був? Вони приході стояли. Одну хвилиночку. Давайте мене згадати. Був трудовий колектив. Який виразив? Цій людині, яка незаконно призначена була, це ваше припущення. Вона сама собі призначила на посаду. Вибачте, ми живемо в правовій державі. І у мене є всі повноваження. І справа в тому, що рішення виконуючого обов'язки директора я не розумію, що ці люди роблять на підприємстві. До речі, на підприємстві, давайте ми напишемо заяву. Так, давайте його забирайте до суду. Забирайте його з собою. А я не знаю, де тут вільний. Ви бачите? Ні, забирайте до себе в відділок туди. І там з ним розбирайтеся. Чого ви не забрати? Людина незаконно перебуває. Ви розумієте, є тимчасово. А де ви предлагаєте мені написати документи? Так може вас затримати? На якій ви підставі тут знаходитесь? На якій ви всі тут підстави знаходитесь? Я жінник виконуючий обов'язки, а хто я не знаю? Справа в тому, що є відмова в реєстрації в Полтавській області. Є виписка. Всі обнулив рахунки. Поділка під час. Він арестував. Незаконна реєстрація через приватного нотаріуса. Під час того, що як державний нотаріус... Почекайте, як державний нотаріус йому дав відмову. Перше. Друге. Зроблена дублікат печаті, печать якої знаходиться тут в сейфі. Третє. Обнулення рахунків, з яких пропали кошти і невідомо де знаходяться. Можливо, вони на іншому, але вони пропали без дозволу. Без дозволу, без бухгалтера, без дозволу. Ви розумієте, оце я вам перелічив. Почекайте, четверте. Проникнення на територію підприємства через задній проход, через аптеку. Як я можу проникнути? Я директор цього підприємства. Почекайте. Як я можу проникнути? Не представлений директор, це не значить директор, ви розумієте? Не представлений директор. Вам особисто представлений директор, це не директор. А директор, представлений не за законом, не може виконувати документів. Щоб не було, коли приїхали толстолобики, приїхали жителі Шутовські. Коли вони тут сиділи в осаді, потім, коли вже почала підтягуватися міліція, поліція і всі інші, коли вони на своїх машинах почали потихоньку роз'їжджатися. Це ж все було, це все бачили. Это сейчас тот же самый господин Чередниченко, хотя он говорит, а что вы такое говорили? Так когда это выглядело? Это было вот свидетели, куча людей всего этого. Да 55-й закон о саморядовании, сейчас почитаю, что не есть. Центрального входа нет? Я не знаю, вас будут посылать.
І оця людина, яка не знає. А цю людину я вивезти не можу, бачите, він заполонив кабінет чужий. Як це так відбувається? Скільки я привожу? Я ж не имею времени. В машине есть. А какие юридические основания? Ну как физлицо может подать заяву? Вот имени предприятия не имеет права. Он может подать заяву, подать заяву. Ну только как от громадянина? Против него я громадянин написал на нем. Против него я не физические права применяются. Нет. От лица предприятия он юридического права не имеет подавать никакого. Ну это уже потом будет следствие определять. Правомерно, неправомерно. Что я не выйду звезды? Сам же он не может подавать. Що ви не робите нічого, що ви зараз доводите? Ви на ваші гроші доводите? Це не смілить, мабуть, законний директор. Де ви предлагаєте составляти? Біля машини там, за а какой колонії відбував строк, Дмитрий Іванович? Дмитрий Іванович, в якій тюрмі? А ні, сюди. В какой тюрьме сидит? Это выйдет в тюрьме сидит. Я? Таких, да. Как, то, что вы на свободе, это не ваша заслуга, это моя недоработка. Да, там есть, вот туда я умру. Только хам. Там, я так понимаю, что не дадут работать. Да, ни рабочей группы, никому. Не, рабочая группа без вас, пожалуйста. Вопрос. Вы, да, согласны, поки конкурс. Без вас любая рабочая. Дело в том, что вы как раз и рейдеры этого предприятия. Вы рейдеры. На мене подаєш. Я не буду ні на кого виконувати судкає. Вам розбирайся правоохоронні органи. Чому ви тут знаходитесь? Я лічно особисто на тебе подаю. Добре, а де головний бухгалтер? Я не мушаю. Виходимо. Вона з трудовим. Тому що питання щодо авансового начислення авансових платежів, ви бачите, що саме головний бухгалтер разом з відомими особами, без мене ви не зможете виплатити її. Без мене я не треба грати на цьому. Невідомий. Як ти кажеш невідомий? Чому? Я ж тобі тут прямо розіб'ю. Невідомість. Так розбий. Так я тебе скажу. Справа в тому, що ви заблокували рахунки. Ви бачите, як про вас ведете мову. Це погроза. Крокодили чи сльози? Яка погроза? Це предупреждення, де погроза? Це погрози чує. Це предупреждення, погроз хто чує? Це слышали тільки погрози зі сторони Дмитрія Івановича. Шановний, ви граєте власне. Справа в тому, що, дивіться, якщо не буде вирішено ближчим часом питання роботи підприємства, то шановні жителі Полтавщини не зможуть отримати інсуліни, не зможуть наркотичні речовини. А справа в тому, я не блокував. А хто заблокував? Вони заблоковані, тому що я чинний виконувач обов'язків. Ви особисто заблокували. Банк не може без мого підпису. Ви обійшли всі банки, надали свої печатку, яка тобі дубліка. А як я можу не приїхати в банк? Я відповідальна особа за рахунок. Я не можу дозволити, щоб ви скидалися кошти. Вирішувати питання, як... Щодо нарахування авансових платежів, ви не даєте. Вас тут немає. Вас тут немає, ви ніхто. А завтра ви будете розказувати, що я не виплатив працівникам. Ви вкрали спочатку гроші. Ви спочатку блокували рахунки. Так вони автоматично блокуються, тому що я чинний директор. Ким? Банками. Вони не можуть від мого місця. Почекайте, ви ніхто взагалі. Звідки взялася друга печатка підприємства? Скажіть, будь ласка, печатка підприємства лежить отут в сейфі. І територію... Яке відношення ви? У мене є печатка. Правильно, ви ж робили дублікат, копію. У мене, як законного директора, печатка оригінал. А про що ви кажете, я не розумію. Затримайте злочинця, Ви при вас не знаєте. Що вони роблять? Вони зробив другу печатку. Поставив печатку, заблокував рахунки. Ви чули не стільки що признання? Так, чув. Все, будь ласка. Затримуйте. Гайданки одягайте, шановні. Затримуйте.
Пошли. Затримуйте. Без сили виходу. Він виготовив другу дублікат печатки, заблокував рахунки. Він сам сказав. Давайте, пойдемо. Погуляємо. Ні, давайте, давайте, давайте. Давайте. Ми без рук. Йдемо. Отойдіть, отойдіть. Тихо. Встань. В об'яття мужські. Я піду до бухгалтерії. Від вас, да. Бо ви вже гроші вкрали. Бо ви спочатку і гроші вкрали. Перекривати ще шлях і розказувати, що я їм не виплатив аванси, що я злочинник. Ось, будь ласка, дивіться, що вони роблять. Будь ласка. Заблоковані рахунки. Заблоковані рахунки і неотримання в області Юрбуліна. Так, справа в тому, що поки ви мене не будете пускати на підприємство, поки ви не будете пускати мене, я не можу. Та ми не будемо вас пускати, бо ви незаконні. Ви не легітимні. Що відбувається? Він шантажує нас. Шановні, я вам хочу сказати. Твердив, що я законний. У нелегітимного президента від банди Петра Порошенка хіба може бути легітимний директор? Ви самі розумієте, згідно 103-108 статті Конституції президент нас незаконний. Відповідно, кажуть, всі його призначення отакі. Вони кажуть, ви розумієте, вони кажуть самі, що я незаконно призначений, причому і потім кажуть, що я заблокував рахунки. Якщо б я був незаконно призначений, шахрайським зробивши початку, то мене б не зареєстрували в податковій для видачі податкових. Та от ще сьогодні справочка буде, якщо там нотаріус їм розбиратися. Откуда вторая печать предприятия? Справа в тому, що ви зараз блокуєте як рейдери, ви захопили це підприємство. Дмитро Іванович. Ви саме. Ви саме. Що я вам доложу? Вивозьте в райвідділ його туди. Ну давайте я з вами поїду. Давайте. Так, так, так. Врачів він треба було вставити. Незаконного захоплення підприємства, мене незаконно витіснили з даного підприємства. І хай ці люди відповідають за те, що нема, не буде інсуліну і не буде у них, вони не дають навіть мені нарахувати авансові платежі, і завтра вони вийдуть, перекриють ще одну трасу, будуть розповідати, що я їм не нарахував, як незаконний директор, але я чомусь повинен, як незаконний директор, нараховувати. Ми почули Майбороду Дмитра Івановича. Я пропоную йому зустрітися в суді. Він юрист, я юрист, без адвокатів. Якщо перемагаю я, доказую, що правоту свою, я сам забезпечую його присутність на робочому місці. Якщо він програє, щоб його ноги тут більше не було. Дякую, шановні. Героям слава! Вона вкрала гроші, що у неї була фальшива печатка. А чому ви мовчите, шановні? Навіщо ви мовчите? Чого вони затримали? Офіційно людина зізнала, що він лева печатка. Ну тоді навіщо така поліція? Поліція потрібна, але ж таки повинна дієва. Розумієте, коли
людина визнала сама, що вона шантажує, що вона забрала гроші на інсулін, що вона перевела гроші на наркотики і речовини. Люди вмираючи, не можуть собі безболяче, розумієте, зробити. І ось ця людина заявляє про це, що так воно і буде, бо він хоче. Він директор, він обнулив рахунки і заблокував. Все, до свидання. І ваші ви кажете, рейдерське захоплення. А скажіть, будь ласка, якого святого було 20 спортсменів? Саня, не трогай. 20 спортсменів, откуда було? Мусорку несіть. Мусорку! Ви якщо відчуваєте якісь дії з поліцією, то я буду. Ну, ви пишіть, як вважаєте за потрібне. Шановні представники обласної ради, я вас дуже прошу, будь ласка, не нівелюйте значення обласної ради. Це орган, який... Ви дуже правильно кажете. Це орган для того, щоб допомагати людям, а не для того, щоб садити своїх рейдерів собі. Я вас дуже прошу, прийміть до уваги це. Ну, ми ж для цього приїхали. Я вам щиро вдячний, дякую. Ну, ви не закон, знаєте, не можна робити чистими руками брудну роботу. Це неможливо, ви розумієте? Це робота брудна, дуже брудна. Дякую. Аристократія дешевле не стала, але оптово поселенцям скидка. Луценко 27.